Олю, ти часто готуєш? Оля, вона не ідеальна господиня. Олю, що ти робиш? Чекаю, поки ти зробиш мені їсти. Я не хочу сидіти вдома і мити посуд. Ти зі мною вже 2 роки і досі не навчилася готувати. Едем хоче, щоб я все встигала, щоб я була і гарна, і працювала, і навчалася, і ще й готувала. Але, в принципі, це неможливо. Я не робот. Сьогодні Оля та Едем працюватимуть на ринку замість тайських продавців. Та це не так легко, як здається на перший погляд. Адже те, що тайцю смакота, європейцю гидота. Олю, ти готуєш, Едем продає. Нехай вчиться. Це жіноча справа. Їй треба це знати, і вона має це вміти. Ключ ви отримаєте, якщо принесете виторг не менший, ніж 5000 батів. Ціни в Таїланді дешеві. На 5000 це треба дуже багато продати. Ринок зачиняється через 5 годин. Успіху вам, я треба знаю, згадати англійську. 5 годин, 5 косарів. Косар все за годину. Ти приготуєш це і будемо тулити. Іди сюди. О, Боже! Це охеренно великі, смердючі і стрьомні жаби. О-хо-хо! Боже мій, господи! Ой, яка гарна жабка! Зелені, мертві жаби з кишками догори. Ой, бідолашка! З них капала кров, з них сипались кишки. Фу! Думаю, після таких жаб борща ти мені легко зробиш. Жаб'яче м'ясо для тайців – справжній делікатес. Та це лише початок екзотичного меню. Тепер займися цим. О! Ставить мені сковорідку, на яку засипає просто комах. Ну, чесно, після жаб це вже не так страшно. А коників іще будемо їсти. Олією полила все і каже, давай-давай, смаж їх. Боже, таргани, коли смажаться, розкриваються. Для них це делікатес, вони коштують дорожче, ніж м'ясо. А саме 120 бат за порцію. Мужик, курка є. А раптом хтось розуміє тебе, не каже так, мужик. Зрозуміє, підійде, мужик, це не образливо. Кажи, гарно, please, welcome, very tasty food. Chicken fish, come here. 60. Welcome, welcome. 40 бат. З почином. Людей було до хріна. Вони все йшли, йшли. На, жінка заробила. Красава. І свою роботу виконувала, і допомагала Едему. Іди працюй далі. Едеме, якщо ти будеш так випендрюватись, і... нічого хорошого не буде. Я що? Не випендрююсь. І... Ну а що? Тебе треба трохи навантажити, щоб ти відчула кайф. Це ж класно. Скільки тут? О, смачного вам. Я не знаю, як буде, коротше. Бон апетит. Просто англійською. А що ти смажеш? Вже нічого. Та грій, зараз підійдуть. Вони що, холодне будуть чекати? Вороши дупою. Я і так ворушуся, а ти стоїш, а я роблю. Я продаю. ПП на мені. Що там продавати? Твоя справа готувати. Щось ти розговорився. А що таке? Я вже вся в цих запахах, мене вже нудить, я вже не можу. Я смажу, в диму копчуся і ще й продаю. А ти стоїш тільки, базариш, випендрюєшся. Ти бе-бе-бе-бе-бе-бе, щось кричить. Я вже посмажила, а ти ще не продав. Хто з нас мужик, ля-ля-ля. Як мене це бісило. Не можна при клієнтах сваритися. Ну, через тебе тут взагалі, бо ти сказав, що я не вмію готувати. Та я краще за ну, тебе готую. Ну, то хоч навчися, чуєш? Якби нам дали випробування, так. Хто краще готує, я чи ти? Ти б зробила яєчню. Та. За 4 секунди краще, ніж ти. Та ти дурна? Заспокойся, ти ж знаєш, що далі буде. Хто плавешник робив? Ти просто готуєш, бо просто тобі нема що робити. Все, це була остання крапля. Ану, рот, чуєш, закрила? Що? Все, коротше, я з тобою не говорю.
Я вважаю, що він принизив мене цим. Якби це було не випробування, я просто пішла додому. Мене б там не було. Я ніколи не дозволю жінці при сторонніх людях кричати на мене, щось там мені висувати і котити на мене бочку. Такого не буде, ніколи. Я просто мовчки стояла собі і виконувала те, що потрібно було мені робити. Вибуховий характер Едема має один плюс. Його гнів дуже швидко згасає. Радісто моя, вибач, будь ласка. Іди сюди. Рот такий. Іди сюди. Я сказала, Едема, не чіпай мене. Я не люблю довго сваритися. Я люблю вирішувати отак, хоп, на місці, вирішив. Так, так, так. Але Оля поводиться, наче снігова королева, і навіть не дивиться в бік коханого. Я більше так не буду. Ну я ж знаю, що все одно так далі буде. Я не знаю, як з цим боротися. Що там з братанами, нормально все? Треба відповідати, коли я запитую, треба відповідати. Рот закритий у мене. Я все? Тобі щоб рот закрила, ти що? Я недостойна? У мене було одне бажання просто все це закінчити, і я просто хотіла плакати. Я жартував, Олю. Класний жарт. Ти не розумієш жартів? Ти 3 роки так жартуєш. Ну то за 3 роки тим більше треба було їх зрозуміти. Дуже смішно. Коротше, чуєш, якщо ти будеш ображатися, як незрозуміло хто, нормально поводься, а ти образи кидаєш. Можна й поговорити трохи. Можна ж рот закрити, я закрила. Я ну, закрила. Все. Ну, пробач, будь ласка. І я тобі. Більше так не буду. Що я більше так не буду? Так робиш? Ну, я не буду, чесно. Слово кримчанина. Твоє слово нічого не значить. Я ж іноді зупиняюсь, щоб ми не сварились. Чому ти не можеш зупинитись? Дивись, якщо я зараз буду просити вибачення перед тобою, буду просити, ти скажеш ні, нехай попросить вибачення ще раз. Я скажу, а от такого болта на шию не хочеш? І все, і не буду вибачатися. Так? Ми почнемо ну, кіпішувати, давай. І ти подумаєш, що треба було трішки раніше Боже, йому пробачити. Боже, чого ти випендрюєшся? Фу, все. Ти я можеш... тебе не хотів образити. Не хотів? Так. Ти сказав свідомо, рот закрий. Тому що ти базарити що почала? Що? Лала, ти лошара, щось таке. За сварками Оля та Едем і не помітили, як час для продажу скінчився. Привіт. Ну як торгівля? Розкішно. Зараз перевіримо, як ви впорались. 1,5 стопи. 3,500. 5 штук. Друзі, ви заробили гроші. Але випробування було зовсім в іншому. Тобто, ми що, все це було дарма? Ми просто тут стояли? Основна мета була, щоб ви працювали разом. Щоб завдання були розподілені. Якби ви хоча б підтримували одне одного. А ви сварились. Так. Я не дозволяю ти так поменше, з собою спілкуватися. Говори. Я не дозволяю так з собою спілкуватися. Базару нуль. Іди, ясно? Ти що, охрініла? У тебе голова не варить, це що зараз мені... треба хоча б нормально поводитися. Котел Боже, взагалі не думаєш, працює. Що ти зараз правий. Так, все, стоп. Я зараз переконався, що правий, що не даю вам ключ.